Пасічник Микола Щащенко з Гуляйполя Запорізької області розповідає, живе тепер у селі неподалік Ізяслава та має невелику пасіку. За його словами, на Хмельниччині живе понад 2 роки. Сюди переїхав на запрошення давнього бізнесового партнера Валентина Паньковського, на підприємство якого постачав мед з власної пасіки, яку мусив покинути в Гуляйполі, бо вивезти було неможливо. Воно вже було під обстрілом. У нас була сімейна пасіка, дуже здорова, 400 сімей було. Немає її вже, розбита. Я думаю, до 50 кілограм постараємося дати. Свою пасіку Микола Щащенко навесні вивозить в поля. Так роблять і на Ізяславському підприємстві, яке експортує мед з 1996 року, розповідає Валентин Паньковський. У нас 500 бджолосімей пасіка. Скільки це може бути меду, наприклад, в сезон? Хороший рік – це 50 тонн меду. За планом 10 тисяч тонн. Заготовити це не тільки з нашої пасіки, бо це дрібничка, те, що в нас є, те, що ми збираємо. Тому, каже, заготовляють мед з усієї України. Його зразки перевіряють у лабораторії підприємства. Продукт має бути без домішок, пестицидів, антибіотиків і з органічно сертифікованих пасік, бо такі вимоги і в Євросоюзі, і в Сполучених Штатах, каже завідувачка лабораторії Ірина Кузьмук. Мед має бути натуральний, не фальсифікований, зібраний в екологічно чистих місцях. Такий мед фасують діжки та експортують. У першому кварталі цього року відправили за кордон 2,5 тисячі тонн продукту, що вдвічі більше, ніж за цей період торік, розповідає Валентин Паньковський. Микола Щащенко каже, мед в Запорізькій області був більше соняшниковий. Саме його тепер бракує заготувачам-імпортерам, каже Ірина Кузьмук. У нас відпали території, багато от соняшникового гарного меду у нас було в Запорізькій області, Донецькій області, Харківська область. Там основна маса соняшникового меду йшла з цих регіонів. Співзасновник та співвласник Ізяславського підприємства Валентин Паньковський каже, втрати від війни величезні. Ми не встигли вивезти з територій, які окупували, порядка 300 тонн меду. У нас є фотографії, де з бочки з медом торчать осколки, десь розікрали, десь знищили. Втрачено безповоротно. У нас не існує щось таке, як реєстрація втрат бізнесу. За його словами, повномасштабне вторгнення змінило й логістику експортування меду в Західну Європу. Політичні загравання в Польщі, коли до Польщі веземо через Румунію, Венгрію, Словаччину. Проїжджаємо пів Європи, і логістика подорожчала більш ніж 2 рази, а клієнти, імпортери, їх це не цікавить. Та найбільшою проблемою, розповідає Валентин, є кадри. Чоловіки йдуть на війну, а робота на підприємстві все більше чоловіча, фізично важка. Валентин каже, попри війну Україна залишається одним із найбільших виробників та експортерів меду, а український продукт – одним із найкращих. Його, окрім гречаного, залюбки купують в Західній Європі та Америці. 2 роки німецькі лабораторії проводили дослідження зірців меду зі всього світу. І український мед в числі перших, найкращих, де практично немає фальсифікованого меду і де немає меду з залишками ліків. За його словами, коли раніше європейські пакувальники навіть не вказували на етикетках, звідки мед та який його відсоток з кожної країни, і споживачі навіть не знали, що їдять український продукт, то тепер ЄС зобов'язала інформувати про це споживачів. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина.